Чоловіка, який мало не вбив 20-річну дівчину, затримали. Нагадаємо, в неділю в селі Бармаки поранена постукала в двері 30-річного місцевого жителя. Зрозумівши, що з дівчиною сталася біда, він викликав швидку та поліцію. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що близько 6-ї ранку невідома особа у селі Бармаки скоїла напад на рівнянку, поранивши її ножем та пострілом із травматичної зброї. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство. Дівчину доставили в лікарню, зараз вона в реанімації, в неї ушкоджена трахея, але лікарі кажуть, стан її стабільний. Близько 6-ї вечора доставлено в відділення реанімації. Їй було налаштовано трахеостому, підключено до апарату дихання. Через деякий час вона наступного ранку, якщо бути точніше, вона була в свідомості, дихає самостійно, вільно через трахеостому, тому що було пошкоджено під час поранення трахею. Якщо ви до неї звертаєтесь, вона реагує, чує вас, може кивати головою, зрозуміла. Її стає стабільно в цьому плані. Через пошкодження трахеї дівчина розмовляти не може. Все, що з нею трапилось, вона написала на листку. Правоохоронці, встановивши особу нападника, затримали його. Ним виявився 34-річний чоловік. Дівчину він хотів вбити, щоб приховати інший злочин. Злочинець до даного злочину готувався, виманив її на те, щоб вона взяла ключі від магазину, в якому вона працювала. Вони десь близько півдругої ночі зайшли двоє в магазин «Сейм», де розпивали спиртні напої. Після чого наш підозрюваний викрав з магазину близько 59 тисяч гривень і алкогольні напої близько на суму 2 тисяч гривень. Став жертву душити в магазині, однак вона вирвалась, втекла на вулиці, після цього закрила на код магазин. І після цього знову сіла до нього в автомобіль, і він її вивіз в село Бармаки неподалік міста Рівного. Саме там він зробив 3 постріли в дівчину з травматичного пістолету, а потім ще й порізав ножем горло. Лише коли жертва прикинулась мертвою, чоловік залишив її у спокої. Зараз злочинець вже спілкується зі слідчими. Він веде себе дуже борзо, зухвало, дуже спокійно і категорично заперечує своє діяння, що це був саме він. І він дуже здивований те, що вона вижила і ще й зуміла написати прізвище, ім'я по батькові свого нападника.